Дніпрянин Валентин у розпачі. Планував травневу відпустку провести у Туреччині. Уже навіть встиг передплатити путівку. На той момент ми слышали о том, що наступає коронавірус, але поки ще не було такого сильного ажіотажу, тому сподівалися, що все успокоїться. Наразі закордонна відпустка Валентина під великим питанням. Не тільки через всеукраїнський карантин. Чимало країн закрили кордони, аби мінімізувати ризик зараження коронавірусом. Рішили, що зараз понаблюдаємо, оскільки карантин до 3 апреля. Якщо його не продлять і ситуація почне налажуватися, то тоді, можливо, ми так і залишимо все і полетимо. Но готовимся морально к тому, что, скорее всего, придется отменять поездку, либо же переносить. У турагенції розповідають, якщо турист хоче скасувати подорож під час карантину, є два варіанти розвитку подій. Туроператор без каких-либо штрафних санкцій дає можливість перенести на другі дати. Или аннуляція, но, к сожалению, аннуляція може бути не зовсім вигідна, тому що, якщо, наприклад, до вилету осталось неділі дві, ви ж розумієте, що по договору туроператор має право не вернути деньги. Юристи наголошують, перш ніж купувати путівку, потрібно уважно читати договір. Там прописані всі умови. Договори з туроператором составлені, в принципі, таким образом, що деньги не повернути не будуть. Тобто туроператор пропонує там либо відстрочки якісь, да, перенести тури. У договорі з туроператором прописані й форс-мажорні ситуації. Чи є пандемія коронавірусу саме форс-мажором, турист може з'ясувати у торгово-промисловій палаті України. Зафіксувати цей факт, що іменно вот эта вот ситуація на относиться к форс-мажору, да? І в такому случае вже можна в судебному порядку взискувати денежні средства, тому що це не по його вині сложилась така ситуація. У зв'язку з карантином авіарейси скасовані. В аеропорту Дніпра оголошення на вході та порожній зал очікування. І хоча через епідемію чимало дніпрян хочуть скасувати подорож, на летовищі знайшлись відчайдухи, яких вірус не лякає. Летіти так летіти. Питались улетіти на роботу, але так як українська таможня не дала добро в зв'язку, видать, з карантином, і тому нам відмовили вилетіти. Марія Бондар, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий».